Америка в облозі. У Сполучених Штатах не бачений досі потік нелегалів. Все тому, що бідні американці повірили Джо Байдену, який обіцяв відчинити для них двері та організувати амністію. Прикордонники вже не можуть впоратися. Мігранти з бідних країн Латинської Америки штурмують кордони штатів із повітря, із землі. Чому вони саме зараз поспішають потрапити в країну? Дмитро Анопченко розкаже все детально. Їх сотні – наметів на кордоні США і Мексики. Фабричні, подаровані благодійними організаціями, і саморобні, коли на старих дошках розтягнули дірявий целофан зі смітника. Маленькі, де й одному складно поміститися, і величезні – на кілька родин. З повітря вони нагадують строкатий кольоровий пазл, у якому не розгледіти складові. Проблеми долі біографії. Тут немає електрики, води, навіть елементарних санітарних умов теж немає. Все в найближчих кущах. Так мігранти живуть вже четвертий тиждень і готові жити і далі, поки Америка не відчинить двері, бо Байден обіцяв. Я коли побачив мексиканський прапор, подумав, ну все, наші проблеми от-от скінчаться, але ми чомусь і досі через пекло проходимо. Що умови, що ставлення нелюдські. Немає слів, щоб це описати. Влада політкоректно каже про кризу на кордоні. Критики нової команди республіканці говорять – міграційна катастрофа. Бо почувши в новинах про плани Байдена запровадити міграційну амністію, дати законний статус всім, хто на момент її оголошення буде у Штатах, десятки тисяч людей із бідних країн Латинської Америки продали останнє і дісталися сюди, на кордон. В інтерв'ю ABC, тому самому гучному, де Байден назвав Путіна вбивцею, у нього була і непроста розмова щодо мігрантів. Багато мігрантів зараз їдуть, бо кажуть, ви обіцяли покращення, але щодня стає тільки гірше. Що це? Помилка? Ну, всі ці розмови, що Байден сказав, приходьте, я й таке чув, що вони їдуть, бо вважають мене хорошою людиною. Ви маєте тепер сказати, не їдьте. Так, я можу чітко заявити, не їдьте. Але пізно. Тижнями йдуть пішки, їдуть потягами і машинами. А хто може собі дозволити, навіть летить. Американські аеропорти зараз поступово повертаються до нормального життя. Ажіотажу, як бачите, ще немає. Втім, хваляться, нещодавній рекорд поставили. На всіх летовищах Америки зафіксували за один тільки день 1 мільйон пасажирів. Але експерти кажуть, кількість тих, хто прагне в'їхати, маючи візу, не порівняти із тими, хто прагне потрапити в Америку нелегально. Ті, хто колись отримав американську візу, терміново придбали квитки на літак. Кажуть різне. У справах, на лікування, в гості, але хто знає, скільки з них згодом скасують зворотній виліт. Ті, кому віза ніколи не світила, вночі переходять кордон нелегально. Керівник Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів вже попередив, треба готуватися до рекордного напливу мігрантів. Трампа преса нещодавно розривала на шматки, критикуючи за умови утримання дітей мігрантів, яких розлучали з батьками. Але зараз все ще гірше. У притулках майже 10 тисяч неповнолітніх, які самі пробралися до Штатів. Ще майже 5 тисяч малолітніх нелегалів тримають на прикордонних дільницях у камерах. Мігранти їдуть сюди з усієї Центральної Америки, Гондурас, Гватемала, Сальвадор. Тут люди з Гаїті та Нікарагуа. Ми щодня чуємо тисячі історій. Впустити всіх їх означало б паралізувати роботу міграційних центрів і витратити сотні мільйонів доларів на допомогу. Але і не впускати нова влада теж не може, бо знову відкрити Америку було однією з обіцянок демократів. Тому і вирішили відкрити кордон лише для тих, хто з дітьми, давати тимчасові дозволи на перебування у Штатах. Цю прикордонну річку матусі з малюками на руках переходили вбрід. Поруч – залізні паркани, спадок від Трампа. А цю ділянку біля води закрити просто не встигли. І якщо за Трампа їх миттєво б депортували, то за Байдена влада виділила 86 мільйонів доларів, щоб розмістити їх у готелях з усіма зручностями. Тут і пайки видадуть, і обідом нагодують, і грошей підкинуть. Вони хоча б не на кордоні. Поживуть тут певний час, потім куплять квитки і роз'їдуться Америкою. Історії цих жінок різні і часто шокуючі. Хтось біжить від насильства, хтось від злочинців, але всі за кращим життям. Я сюди приїхала, бо в нас у Гондурасі роботи геть немає. Хочеться кращого життя для дочки. Але не думайте, я працюватиму. А в нас, щоб отримати роботу, освіта потрібна, а в мене немає. І будинку немає. Тому я в Америку і поїхала.
Міграційні заборони Трампа багатьох в Америці обурювали. Та зараз інша половина країни не задоволена, бо вийшло, що влада з одних крайнощів кинулася в інші. І це лише початок, бо на підході піші каравани найбідніших мігрантів, тих, у кого навіть на найдешевший автобусний квиток до Мексики не вистачило. А отже, їм і втрачати більше нема чого. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».